Привіт, це В'ячеслав, програмний ментор. Зараз тестую новий формат, коротке відео, записані на смартфон. Сподіваюся, що це піде добре. У мене є про що порозказувати. То, власне, давайте. Перша тема. Я хочу поговорити про тестові завдання. Власне, нещодавно до мене звернулася людина, починаючий розробник, який через LinkedIn отримав пропозицію про роботу і відразу йому надіслали тестове завдання, яке треба зробити. Відразу йому розказали про те, що дуже класна компанія, дуже класні умови, там оплата, бонуси, все дуже класно, тільки зроби завдання. І він взявся за нього, а потім звернувся до мене за допомогою і попросив там порадити, що там, як краще робити. Я проглянув те завдання. Технічно, насправді, не складне. Тобто це типовий веб-проект. Але що мене здивувало, так це обсяг роботи. Тобто не просто взяти, розробити якийсь там proof of concept сайту або якісь простенькі частинки, а зробити повноцінний веб-проект, який настільки чітко сформульований, що це взагалі виглядає на повноцінне завдання до повноцінного проекту, яке можна просто взяти там і комусь продати. То я на все це подивився, подумав, і я просто порадив розробнику або взагалі його не робити, або взяти і попросити якісь гроші за нього. Тобто сказати тому рекрутеру, який звернувся, що якщо ви люди серйозні, а це робота, яка потребує час, то давайте, будь ласка, заплатіть мені певну суму грошей, бо просто так його робити не варто. Я зараз хочу аргументувати своє твердження. Можливо, у вас там інші думки виникнуть, то запрошую прокоментувати, так? Дивіться, власне, є певна процедура відбору кандидата на роботу. Спочатку формулюються вимоги, потім шукають кандидатів, а потім, звісно, треба якимось чином їх відібрати, і дуже часто це відбувається через інтерв'ю. Але насправді нерідко є така форма, як тестове завдання. Надсилають тестове завдання, зроби, будь ласка, надійшли, ми потім подивимось, порев'юємо. Але розумієте, в чому справа? Ну хто ж заважає взяти і це завдання відправити комусь іншому, там мені, наприклад, комусь іншому, там винайняти людину, взагалі там знайти на фрілансерському сайті за гроші, то ніхто не заважає. І виходить, що, а що це завдання тоді має перевірити? Не дуже зрозуміло. І в мене така думка виникла, що якщо завдання сформульовано настільки чітко, прямо от як постановка завдання там з якого-небудь фрілансерського сайту, то хто ж заважає нечистій на руку людині отримати реальне замовлення від реального замовника, а потім пройтись по LinkedIn, постукатися до тих людей, які шукають роботу, і запропонувати їм її зробити безкоштовно, поставити дедлайни. І ну, це зовсім недобре. І виходить, що якщо люди згідні виконувати такі завдання, а потім їм там просто приходять повідомлення, вибачте, ви нам не підходите, там, можливо, завдання погано зроблене, можливо, ще якісь претензії, то ну, немає ж ніяких гарантій, що тебе на роботу візьмуть. То я би не радив робити взагалі безкоштовні тестові завдання принципово. Якщо вам пропонують, окей, скажіть, давайте так, значить, якщо це там дедлайн там тиждень-два, то оцінюємо цей тиждень-два там в тисячу, там пів тисячі доларів, скільки ви себе оцінюєте. Якщо це серйозна компанія, хай вона вам ці роботи оплатить, причому авансом. Тобто має бути якийсь аванс. Якщо вони вам заплатили, ну окей, беріть, виконуйте, вперед, все добре. А так, це якась зовсім неправильна схема роботи, і краще на таке не вестись. Є багато компаній, які такі завдання не пропонують. Насправді, по-справжньому треба взяти людину, якщо серйозно цей процес організовувати, то взяти людину, посадити в кімнату, дати їй листочок паперу або дошку і поставити завдання, подивитися, як він його буде виконувати, що він буде при цьому пояснювати. Тобто такий підхід, що десь там віддалено щось зробити, ну зовсім недобре. Або
це якісь нечисті на руку люди щось таке роблять, або просто компанія не здатна нормально організувати процес відбору кандидатів, якимось чином там придумала зайву роботу для людей, незрозуміло, і просто краще на таке абсолютно не вестися. Шукайте далі, все, не треба такого робити. От, власне, моя думка, можливо, у вас є якісь альтернативні, можливо, є якийсь свій досвід, про що розказувати, то давайте, коментуйте. Дякую за увагу, щасливо, до зустрічі наступного разу.